У Національному музеї історії України вперше експонуються найвищі нагороди Балтійських держав та фалеристичні нагороди українських національно-визвольних змагань. Директор музею розповідає, що зараз їх двері відкриті до співпраці з приватними колекціонерами. Сказати, що останнім часом ми намагаємося зробити наш музей відкритим для приватних колекцій. Тому що деякі речі до музею могла раніше придбати держава, може зараз придбати держава. Деякі речі колекціонери або люди, які їх знаходять, дарують музеям, але все ж таки в приватних колекціях зазвичай акумулюються ті згустки історичних артефактів, цінних артефактів, які не завжди собі може дозволити музей. Колекцію орденів експонують у новій залі для особливо цінних експонатів. Серед них у скляних шафах можна побачити орден Білої зірки, орден Трьох зірок та орден Вітовтаса Великого. Усі представлені нагороди з власної колекції литовського колекціонера Вілюса Кавалеускаса. Привезти експонати до Києва виявилось не дуже легко. Це ваша країна, в якій всі відчувають дуже великі симпатії. Я вчора провів, правда, 8 часов. На таможні, тому що таможня вперше столкнулася з случаєм, коли частне лицо привез в государственный музей. Я думаю, що у вас буде наплив таких случаїв, тому що у вас дуже багато симпатизантів України, везде, в Європі і везде. Так що тільки відкройте свої границі, відкройте свої музеї, вам привезуть дуже багато. Я думаю, що на мені немножко поекспериментувати. Кожна виставці вперше в Україні представлені і ордени української фалеристики. Серед них орден Святого Михаїла Архангела та орден Богдана Хмельницького. Всі ексклюзивні експонати представлені за підтримки посольства Литовської Республіки в Україні. По-перше, я хочу подякувати музею історії України і директору пані Сутіані за те, що вони погодились прийняти цю виставку і зробили все, щоб ми відкривали цю виставку вчасно і сьогодні дійсно в таких гарних приміщеннях. Цієї виставки не так часто бувають виставки, де є тільки 6 експонатів. Але ви самі бачите, якої вартості ці, якої історичної вартості ці експонати. Відвідати виставку може кожен бажаючий до 7 березня включно у Національному музеї історії України.